Національна комісія прийняла рішення стосовно передачі всіх ліцензійних повноважень по теплопостачанню на місця. Тобто це і затвердження, видача ліцензій, і затвердження тарифів. Умовно від сьогодні, від дати прийняття цього рішення, всі голови об'єднаних територіальних громад, на території яких є відповідні котельні, так, вони повинні розглянути тарифи і затвердити тарифи, і взяти на себе відповідальність за тарифоутворення. Не буде середнього тарифу по області, тариф буде різний, в кожному населеному пункті свій. Що нам легше в цьому плані? Тому що ми поточно бачимо економіку цих підприємств, то ми, вони нікуди від нас не діваються, і ми можемо вже не прямо, а опосередковано контролювати тарифну політику.